Друге звільнення за понад півроку. Олександра Ройтбурта вдруге намагаються позбавити посади директора Одеського художнього музею. 4 вересня минулого року за позовом групи депутатів обласної ради художника звільнили. 10 лютого вже цього року рішення скасували. Та далі більше. Апеляцію знову позбавила Олександра директорського крісла. Проте лише де-юре. Бо контракт, який і гарантує посаду Ройтбурту, ніхто з ним не розірвав. Люди обурені черговим посяганням на музей вийшли на мирний пікет під будівлею обласної ради, аби зібрати підписи для скасування рішення від 4 вересня. А народні депутати разом з новим міністром культури готують документи, аби надати музею статус національного. Нам не нужны дотации, нам не нужны подачки, нам не нужны деньги из бюджета. Нам нужно только одно. Дайте человеку работать и продолжать превращать музей в одно из лучших заведений Одессы, области и страны. Майже пів тисячі людей прийшли підтримати Олександра Ройтбурта в чудернацьких масках із цікавими гаслами. Приміром, Олена принесла плакат з написом «Ніколи такого не було» і от знову. Як ви знаєте, це вже друге звільнення господина Ройтбурта, що є дуже сюрреалістичною шуткою для нас, для всіх. Тому ми дуже чекаємо, що все-таки це закінчиться як несмішний анекдот. Сам же митець, він же поки чинний директор музею, каже, цей мітинг насправді не для його захисту, а для підтримки свідомості громадян. Додає, місцева політика не має втручатися до мистецтва. Мітинг не для того, щоб вирішити якісь питання на мітингу. Це не Майдан. Це мітинг, який Одеса має продемонструвати сама собі. Що є якісь цінності, є якісь культурні пріоритети. Це ж не за мене, це за систему, певну систему цінностей, яку хочуть заперечити. Мітингувальники вважають, що музей має стати національним. Для цього відразу біля обласної ради облаштували спеціальні пункти, де збирали підписи усіх охочих з проханням музею надати цей статус. А Олександру Ройтбурту – зберегти його посаду. В цьому обіцяють допомогти громаді саме депутати. Проте вже не обласної ради, а Верховної. У музеї є проблема. Проблема – це облсовет, який постійно вставляє палки в колеса в роботу музею. Або внезапні перевірки, або какой-то выдуманный наблюдательный совет, увольнение, например, против которого мы сегодня собрались. Это все проблемы облсовета, потому что их личная месть за работу Ройтбурта. Я хочу, чтобы музей был культурно независимым. И поэтому я, как народный депутат, с моим коллегой Сергеем Калибошным инициируем сейчас процедуру передачи из коммунальной собственности в государственную. Для цього вже підготували пакет документів і навіть мали особисту бесіду з новопризначеним міністром культури. Він обіцяв підтримати таке рішення. А поки дирекція музею готує звернення до касаційного суду. Івана Герасимчук, Євген Ячменцев, підсумки тижня, 7 канал.